Всім привіт! Це Хнюре, я адмін. А ти знаєш, що таке авіоніка? Можливо, ти хочеш перевзати своє майбутнє з авіацією, а точніше з розробкою серця літака, бортового комп'ютера? Тоді освітня професійна програма «Вбудовані системи авіоніки» саме для тебе. Під час навчання ти оволодієш знаннями у сфері навігаційних систем та радіолокації, логістики, бортових та промислових мереж. Зможеш проводити тестування програмного забезпечення вбудованих контролерів авіоніки. А також зможеш розробляти програмне забезпечення для цифрових контролерів авіоніки. Тож, якщо ти хочеш стати фахівцем з авіоніки, не вагайся та вибирай. Вбудовані системи авіоніки в першому серед кращих.